ночі. Гучно було цієї ночі на Київщині. За даними очільника УВА Руслана Кравченка, наші захисники неба працювали по ворожим дронам. Усі цілі були успішно знищені. Влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не допущено. Однак в одному з районів області через падіння уламків збитого російського БПЛА спалахнула трава. В іншому районі уламок дрона пошкодив дорогу. Жертв та постраждалих немає. Загалом повітряна тривога на Київщині тривала майже 7 годин.